Доброго ранку, шановні колеги. Ми раді вітати вас на нашій прес-конференції. Мене звати Лілія Гуць, я керівник прес-служби Національної служби здоров'я України. І сьогодні ми говоритимемо про трансформацію системи охорони здоров'я, яка зараз триває. Ви знаєте, що десь менше ніж за тиждень почнеться контрактування з Національною службою здоров'я. Гроші за пацієнтом повинні піти вже поліклініки і лікарні. Наскільки готова Чернігівська область, що вже зроблено, чи зможуть пацієнти отримати послуги за програмою медичних гарантій, що потрібно ще зробити, якраз сьогодні і поговоримо. Я хочу представити вам учасників нашої прес-конференції. Це Наталя Романова, заступниця голови Чернігівської обласної державної адміністрації, Тетяна Бойко, директорка департаменту комунікації Національної служби, і Вікторія Мірютіна. Вікторія очолює Північний міжрегіональний департамент НСЗУ, який якраз опікується Чернігівською областю. Прошу, Наталя Романова. Доброго дня, шановні присутні. Ми починаємо працювати над другим етапом медичної реформи. Цей етап проходить по всій Україні, а в тому числі і в Чернігівській області. У нас на сьогодні є вже певні напрацювання, певна модель. Я можу сказати, що весь підготовчий період, який стосувався того, щоб підготуватися до цього складного етапу, ми пройшли. В області вже автономізовано 91% закладів вторинки, зареєстровано в електронній системі охорони здоров'я на сьогодні 88%, підключені до медичної інформаційної системи понад 93%. Власне кажучи, ми кожен день збільшуємо ці відсотки, і на сьогодні Чернігівська область по рівню готовності, мабуть, твердо входить в першу десятку. І я думаю, що ми будемо докладати всіх зусиль, щоб найближчим часом ми підняли свій відсоток по комп'ютеризації, бо це теж необхідно, 52%, але на сьогодні, але ця цифра змінюється, і я думаю, що ми так рахували на середину березня, будемо мати до 95% комп'ютеризації. Це пов'язано з виділенням коштів, з певними тендерними процедурами. Мета. Наскільки я розумію, є у нас проблеми, які стосуються позиції, пов'язаних з фінансуванням закладів, тому що в бюджет закладено на сьогодні 3 місяці фінансування, а потім ми переходимо на нову систему фінансування. Більш подробно про це розповість Вікторія. Але я все ж таки хотіла би звернути увагу, заради чого це робиться. У нас перший етап реформування первинки пройшов досить вдало, і на сьогодні вже всі звикли до того, що є сімейні лікарі. У нас 87% вже населення Чернігівщини заключили декларації сімейними лікарями. Запроваджено перший пакет, гарантований, так би мовити, на рівні первинки послуг. Але на сьогодні у нас є питання створення єдиного медичного простору для пацієнта, щоб людини не ганяли від лікарні до лікарні. Це прибирання дублюючих функцій. Я думаю, це дуже важливо. Впроваджується, так би мовити, вже на другому рівні пакет «Гроші ходять за людиною», це гарантований пакет певний. Де-факто ми можемо сказати, що реформа направлена на покращення послуги для людей. На сьогодні відпрацьована у нас є вже модель, які ми готові запровадження, але чому ми сьогодні зібралися і проводимо велику нараду, конференцію? У нас є питання до, скажімо, того, як будуть працювати ці пакети. Коли будуть запроваджені вже і прораховані тарифи на послуги, як нам рухатися спільно, тому що у нас не так багато часу для запровадження, враховуючи, що профінансовані 3 місяці, а далі ми переходимо на нову систему. Ми готові. Ми будемо відстоювати всі наші заклади. Я переконана в тому, що жодна категорія пацієнтів не
постраждає, тому що, я ще раз кажу, модель і алгоритм у нас є, ми готові запускатися і спільно разом з головними лікарями, з колективами, я думаю, ми зможемо зробити ті кроки, які будуть направлені на покращення середовища і які в складній досить фінансовій ситуації все ж таки зможуть зберегти єдиний медичний простір в якісному вимірі. Дякую. Дякую, пані Вікторія Володіна. Вітаю, шановне товариство. Дуже раді черговий раз бути на Чернігівщині. Дякую. Дуже вдячні обласній державній адміністрації. Вибачте, я сама так, трошки не в голосі сьогодні. Дуже вдячні обласній державній адміністрації, обласній раді за проактивну позицію і за те, що така стратегія обговорення проблеми, винахід спільного рішення, вона впливає на таке ефективне, якісне впровадження зміни системи фінансування медичної галузі. Через 6 днів починається прийом заявок від закладів вторинної ланки щодо контрактування з Національною службою. Чернігівщина поступово, це не там навіть не процес останнього року, а десь на протязі 5 останніх років, крок за кроком ефективно працює зі своєю медичною ланкою, і вже зроблені певні рухи, автономізовані заклади. На минулому тижні створено єдиний госпітальний округ, це дуже, дуже так гарне рішення. І сьогодні ми будемо спілкуватися з усіма людьми, які впливають на галузь охорони здоров'я, на представниками місцевої влади, з представниками менеджменту, з лікарями, для того, щоб всі вчасно, вдало законтрактувалися, щоб неякісна підготовка, наприклад, медичного закладу не вплинула на укладання контракту, а потім в зв'язку з тим, що субвенції з 1 квітня для більшості медичних закладів не буде, то щоб не вплинула фінансовим тягарем на місцеву владу. І я впевнена, що всі заклади вдало законтрактуються, ми всі проблемні моменти обговоримо, і що головне, ми всі працюємо заради пацієнтів, заради наших пацієнтів, ми самі час від часу становимося пацієнтами, і головне, щоб як для пацієнтів, як для медичних закладів, перехід на нову фінансову систему був спокійним, і ну, все було гаразд. Дякую. Дякую, Тетяна Бойко. Не працює. От тепер працює. Дуже приємно, що ви бачите, і розповідати вам те, що відбувається. Я б хотіла розповісти з точки зору пацієнта, що змінюється в системі і чому це важливо. Перше, раніше система фінансування охорони здоров'я була налаштована і працювала на коло ліжко-місць. Тобто стимулом фінансовим була наявність ліжко-місця і наявність на ньому пацієнта. А якщо система стимулює ліжко-місця і наявність на ньому пацієнта, то всі ліжко-місця будуть зайняті, і це призводило до того, що в центрі системи було саме ліжко-місця. Зараз філософія змінюється, в центрі системи стає пацієнт. Що це означає? Це означає, що все, що робимо ми, все, над чим працює Міністерство охорони здоров'я, все, над чим мають працювати зараз головні лікарі, і в тому числі і як власники місцева влада, це задоволення потреб саме пацієнтів. В практичному плані це означає, що кошти, які Національна служба буде сплачувати за договорами з закладами, вони йдуть за пацієнтом в ту лікарню, яку він обирає, до того лікаря, якого він обирає. І для того, щоб скористатися програмою медичних гарантій, для пацієнтів також є зміни і певні правила. Я вам хочу навести, знаєте, аналогію з виборчим правом. Ми всі маємо право обирати владу, всі маємо право
ті, хто відповідно до закону, можемо голосувати, але ми не можемо робити це в будь-який день, в будь-якому місці і будь-яким чином. Є правила, коли ми маємо прийти на цю виборчу дільницю, коли там які документи з собою взяти, часові рамки і певні правила, які треба врахувати, щоб скористатися правом вибору. Тут така сама система. Для того, щоб скористатися можливістю за рахунок державних коштів отримувати медичну допомогу, існують певні правила для пацієнтів. Перше правило – пацієнт має укласти декларацію з лікарем первинної ланки, сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Чому це важливо? Тому що коли ви укладаєте декларацію, ми вас бачимо в нашій електронній системі охорони здоров'я. І ми знаємо, що ви є, і знаємо, якому лікарю, коли ви звернетесь, за вас відправити кошти. Якщо ви декларацію не укладете, ми вас не бачимо. Тобто ми за вас кошти не відправимо. Лікар, навіть якщо надасть вам послугу, він нічого за це не отримає. Наступне правило, яке з'являється з 2020 року, оскільки розгортається система до наступного рівня допомоги, це електронне направлення. Якщо ви хочете скористатися можливостями, які надає держава, тобто безкоштовний прийом фахівця, безоплатне там оперативні втручання і все таке інше, у вас має бути направлення електронне від вашого лікаря первинної ланки або від фахівця відповідно. Маючи декларацію, маючи направлення, ви можете користатися всіма привілеями і всіма можливостями, гарантованими державою пакети медичного обслуговування, програми медичних гарантій. При цьому є ще у нас такий вид допомоги медичної, як екстрена медична допомога. Екстрена медична допомога буде надана будь-якому громадянину, незалежно від того, чи є в нього декларація, чи немає в нього декларації. Екстрена медична допомога гарантована всім. Що стосується пакету медичних гарантій, він діє на всі види послуг первинної, вторинної, спеціалізованої, високоспеціалізованої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги, паліативної реабілітації і реімбурсації лікарських засобів, тобто відшкодування вартості лікарських засобів в рамках програми «Доступні ліки». Але серед цих всіх напрямків Національна служба здоров'я на 2020 рік виокремила декілька пріоритетів. Це означає, що це пріоритетні послуги, за які ми клінікам, які з нами мають контракт, будемо сплачувати за підвищеним тарифом. Ці пріоритетні напрямки і пріоритетні стани – це лікування інсульту, лікування інфаркту, допомога при пологах, складна неонатальна допомога та рання діагностика онкологічних захворювань. Ці види послуг були обрані на 2020 рік як пріоритетні, і за них пріоритетний тариф, саме тому, що перша в структурі смертності причина зараз – це серцево-судинні захворювання. Друга причина смертності – це онкологія в Україні. І надзвичайно важливо, ми хочемо такими діями стимулювати надання кращої, більш якісної допомоги в тих станах, від яких найбільше потерпають населення України. Також у нас щороку біля 20 тисяч немовлят потребують складної неонатальної допомоги. Це майже кожна 15-та дитинка, яка народжується. А складна неонатальна допомога, вона дуже велику, багато коштує, там від 100 до 300 тисяч гривень треба іноді сім'ї знайти, щоб допомогти цій дитині. І також в рік у нас 335 тисяч пологів, і ми дуже сподіваємося, що породіллям також наш підвищений тариф допоможе не зазнавати значних втрат при цьому стані. У мене все. Дякую. Дякую. У нас є 20 хвилин, щоб відповісти на ваші запитання. 15. Ми повинні... Я скажу за час. Дякую. Наталія Рушай, «Наш край», редактор. У мене таке запитання стосовно спеціалізованих медичних закладів, саме військового госпіталю для ветеранів війни, а також Чорнобильського центру. Я прочитала про прес-релізи, що тут збудує програму медичних гарантій, з якою фінансуватимуться ці установи. Чи правильно я зрозуміла це питання? І друге, сама програма медичних гарантій, звідки я мала отримувати фінансування? Мабуть, мені краще відповісти на це питання, тому що, готуючись до цієї наради, я провела багато нарад з нашими головними лікарями. У мене було індивідуальне спілкування з кожним головним лікарем. Ми сьогодні бачимо ті пакети, які можуть
стати основою для фінансування спеціалізованих лікарень. Так, наприклад, Чорнобильський так званий госпіталь, як ми його називаємо, насправді там надається три, як би сказали, основні такі види послуг. Це послуги для спортсменів, там і збірна України, і інші спортсмени, вихованці і спортивних школ і так далі. Друга послуга – це послуга, пов'язана з генетикою, вона відноситься і до вагітних жінок, і супровіду перинатальних періодів, а також орфанні хвороби. І третій найбільший контингент – це, звичайно, чорнобильці. Амбулаторно-поліклінічний пакет, я так розумію, вони отримують, і він може стати основою договору. Вони ще сподіваються, там денний стаціонар. Я можу сказати, що на сьогодні це ще питання заключення договору по пакетах. Але ми прораховуємо, так би мовити, програму мінімум, програму максимум. Я можу єдине запевнити всіх абсолютно чорнобильців, я спілкувалася із чорнобильськими організаціями, ця структура або в вигляді окремого госпіталю, або окремого закладу спеціалізованого, або в вигляді центру в складі єдиного клінічного госпіталю, вона буде збережена. І послуги будуть надаватися. Єдине, я відразу хочу сразу сказати, що по закону про чорнобильців і статус ветеранів війни, там фінансування на ліки і фінансування на харчування трошки більше. Ми по цьому питанню будемо говорити. Що стосується шпиталю ветеранів, там трошки складніша ситуація, але ми вже проговорили, як його зберегти все. Знов таки я кажу, що в складі єдиного медичного простору він може існувати як центр. Ми проговорили це. І з головним лікарем. Давайте коротенько, ми ще будемо мати змогу спілкувати. Кошти, звідки кошти, на медичну сферу на 2020 рік в бюджеті України закладено 113 мільярдів гривень. З них 72 мільярди – це кошти, якими оперує Національна служба здоров'я України. Якщо раніше кошти розподілялись у вигляді субвенції і спускались на місця, то зараз такого відбуватися з другого кварталу не буде. Кошти від Національної служби до закладу будуть прямувати за прямим контрактом. Для цього навіть не треба мати казначейський рахунок, може бути рахунок в будь-якому банку, і ми сплатимо за фактично надані послуги. Тому кошти, якими оперує Національна служба здоров'я, це 72 мільярди гривень. Можна питання? Марина Юа, Суспільне, кореспондент. Скажіть, будь ласка, а от як будуть фінансуватися заклади, дитячі санаторії, патологоанатомічна служба і будинок дитини Надії? Ми знаємо, що вони не прописані як фінансово залежні. Відразу хочу сказати, дитячі санаторії ми збережемо. Звичайно, тут треба дивитися на те, який, скажімо, штатка, яка на сьогодні. Якщо стосується Проліска, там десь біля 40, здається, посад вони на сьогодні не зайняті. Але я можу сказати, що ми проговорювали це питання. Ми в обласному бюджеті будемо шукати на Проліска. А Зелений Гай, він входить в структуру нашого протитуберкульозного диспансера. А протитуберкульозний диспансер, він буде також фінансуватися? Знаєте, я вам скажу, що ми відносно готові були в чому до реформи. Ми зробили, ви пам'ятаєте, об'єднання закладів протитуберкульозних у складі одного закладу. І за два роки ми зайве дублювання, ми його прибрали, і на сьогодні він досить непогано змодельований. Але я ще раз скажу, все це залежить від тарифів, які на сьогодні ще на послугу не затверджені. Вони нас тормозять, до речі, і ми чекаємо, що найближчим часом ми це все будемо обраховувати. Ми прораховуємо і варіант А, і варіант Б. Для нас дуже важлива фінансова складова. У нас є 27 пакетів цих медичних послуг. Якщо заклад є
і медичну послугу в рамках одного з пакетів, тому що готові його контрактувати і сплачувати за фактично надані медичні послуги. Якщо в будь-якому з цих закладів надаються перелік медичних послуг, які відповідають пакетам, ми будемо тільки раді мати 4. Пані Вікторія, бо ми так перебрали на себе. Я хочу сказати, що Національна служба здоров'я платить за медичну послугу. Ваша, ви запитували про протитуберкульозну службу. Протитуберкульозна служба дуже потужна. Є багато пацієнтів, і ми плануємо законтрактувати протитуберкульозну службу. Я впевнена, що вони отримають кошти і раціонально їм розпорядяться. Ну, просто треба проаналізувати закладу, щоб не було зайвих там якихось витрат нераціональних. Можна я ще додам? Є постанова від 11 листопада по протитуберкульозній службі. Протягом 3 місяців, я так розумію, що це десь лютий місяць, середина, мабуть, лютого, буде відпрацьована загальна національна стратегія. Тобто ми ще в русі. Дякую, ваше запитання. Ірина Сенеля Куніана. У мене питання про тарифи. Це будуть єдині тарифи для всієї держави, чи все-таки будуть якісь регіональні коефіцієнти? І друге уточнення – якість медичних послуг. Хто буде їх я швидко відповім на ваше питання стосовно тарифів. Дивіться, тарифи мають зафіксуватися на Кабміні Мосгоз, вони вже внесені. Я буду розраховувати якийсь середній тариф і помножена кількість коефіцієнтів, залежності від випадків, від складності і все таке інше. Є різні методи оплат, які ми будемо застосовувати до різних закладів. Частина буде фінансуватися за глобальним бюджетом. Частина буде фінансуватися, буде частка глобального бюджету, буде частка оплати за пролікований випадок, хтось буде більше за пролікований випадок, менше за глобальним бюджетом. Я тут дуже вибачаюся, нам треба йти далі. Я вам залишу Лілію Гуць, вона зможе відповісти на там, всі ваші найбільші запитання. У вас залишилося, я відповім, а у наших колег... Просто на 100 зустріч, дякую. Ще у нас є спрос. Ще є, ну... Скажіть, щодо благодійних внесків, чи так? Давайте наші колеги на зустріч. Дмитро з Чернігівського офісу залишаюся я, і я думаю, що ми відповімо на всі запитання, які у вас є. Якщо можна, сядьте, пожалуйста. То мені не потрібен цей мікрофон, так? Таблічку вже. Мене звати Лілія Гуць. Якщо за посадами Держслужби, я начальник управління зв'язків з громадськістю Національної служби здоров'я України. Мене звати Кузь Дмитро. Я заступник начальника управління в місті Харків та Харківської області Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Прошу питання тоді. Чи достатньо отримувати медичні заклади коштів, щоб не брати благодійні внески? Як буде з цим? Чи воно буде законодавчо, так сказати, заборонено, а все одно буде приходити не заплатити, що відповіді? Дивіться, я вам скажу нашу філософію, ну, ідеологію нашу, так? Як воно буде реалізовуватися на практиці, залежить від багатьох факторів, в тому числі від пацієнта також. Значить, програма медичних гарантій – це перелік послуг, які держава гарантує безоплатно пацієнту. Якщо ви подивитеся у нас на сайті, туди входять послуги з усіх рівнів допомоги, тобто це консультації вузьких спеціалістів, це планові хірургічні втручання, це обстеження, спрямовані на ранню діагностику раку, ну і багато чого, що там ще є в цих пакетах. Ми підписуємо з закладом договір на надання цих послуг. Заклад зобов'язується надати їх пацієнту безоплатно. Ми, у свою чергу, зобов'язуємося сплатити йому у повному обсязі і вчасно. Ми вимагатимемо, щоб заклад надавав ці послуги для пацієнта безоплатно. Особливо великий фокус буде на пріоритетні послуги. Ви знаєте, там лікування інсульту, інфаркту, ендоскопічні на раннє виявлення раку, пологи і неонатальна допомога. Якщо у пацієнта, тобто, якщо заклад уклав договір, це передбачає те, що він надає ці послуги безоплатно. Якщо у людей вимагають кошти за послуги, які входять в програму медичних гарантій,
Ми закликаємо звертатися на контакт-центр НСЗУ 1677 і залишати офіційні звернення. І тут важливий момент, що це звернення має бути саме офіційним. Це не має бути анонімний дзвінок, що в мене десь в якомусь закладі щось вимагали. Це має бути офіційне звернення, оформлене за всіма правилами, з адресою, підписом. Тому що без офіційного звернення у нас немає підстав перевіряти цей заклад на предмет, чи брав він кошти, чи не брав він кошти. Якщо ми збираємо, значить, такі звернення по одному закладу, кілька звернень є підставою для виїзної перевірки, і ми передаємо матеріали у правоохоронні органи. На первинці, можливо, ви бачили в СМІ, можливо, не бачили, у нас було два таких кейси, так скажемо, випадки, да, коли були неправильно укладені декларації. Це був на початку реформи в Калуші, 40 тисяч декларацій бот вносив в систему. Ну, ми подивилися в електронному нашому моніторингу, що кожної секунди з'являється декларація. Тобто, ну, напевно, так не може бути, і ми поїхали туди з виїзною перевіркою. Потім був Ірпінь, де було звернення, знову, от тут якраз було звернення офіційне бабусі, декларацію внучки якої уклали без відома опікуна. І ми на підставі цього звернення поїхали в Ірпінь, і там було 10 тисяч декларацій укладено не згідно з порядком. Там не було підписів, вони були не роздруковані, а заповнені від руки. Ми деактували ці декларації, і вони їх забрали, ці кошти, які були сплачені за них, і заклад швидко зорієнтувався, переуклав все згідно з правилами, і все тишина на первинці. Тобто, я думаю, що до першого такого випадку на спеціалізованій допомозі заклад не захоче ризикувати контрактом з НСЗУ. Скажіть, будь ласка, Ольга, якщо я правильно розумію, заклади, на які надіють скарги, з ними може бути ризикований контракт? Так. Так, це може стати підставою, так, Дмитро доповнить мене. А можна ще до вас питання щодо фінансування? До вас можна запитати? Ну, запитуйте, ми будемо намагатися відповісти, звичайно. Чи є якась на сьогодні сума коштів, яка закладена, наприклад, на диспансер? Дивіться, трошки інша система. Дмитро пояснить, він якраз консультує заклади, в тому числі і Чернігівської області. Дивіться, ми повинні відходити від принципів, які були раніше. Раніше було як? Що гроші надходили до області за субвенцією, надходили до обласного бюджету, змішувалися з місцевими коштами, і ці кошти розподілялися якимось чином, яким досі не зрозуміло, бо в кожній області по-різному це було, і навіть експерти не могли зрозуміти, як єдиного механізму не існувало. І так ось, так по кошторису кожний заклад охорони здоров'я отримував ці кошти. Зараз вже так не буде. Є єдиний замовник медичних послуг, є єдиний платник, є єдиний страхувальник. Це Національна служба здоров'я України. І це договірні відносини між Національною службою здоров'я України як юридичною особою та провайдером медичних послуг, то заклад охорони здоров'я, інша юридична особа, то ми бачили всі пакети послуг. Заклад охорони здоров'я подає заяву на ті пакети послуг, яким відповідає і законтрактовується. В цьому договорі буде прописана повністю сума, на яку може заклад охорони здоров'я розраховувати на 9 місяців 2020 року, бо перші 3 місяці 2020 ще діє субвенція, той механізм. То ця сума буде їм відома, коли вони вже законтрактуються. Механізм зрозумілий? Прошу. Якість послуг. А, про якість послуг. І чи будуть якісь стандарти, наприклад, перебування в лікарні? Пацієнт поступає на лікування, чи передбачається там харчування, наприклад, чи тільки лікування? Згідно стандартів, галузеві стандарти встановлює МОЗ України. Відповідно, хто буде контролювати якість надання послуг? Звичайно, Національна служба здоров'я України впроваджує моніторинг, систему моніторингу, і він буде стосуватися в тому числі якості надання цієї послуги. Бо знову ж повертаємося до того, що пацієнт може надати скаргу на гарячу лінію 1677, і ці скарги будуть оброблені та опрацьовані. Що стосується, друге питання ваше? Перебування в лікарні.
Чи входить харчування? Чи входить харчування? Добре. Дивіться, до тарифу повністю входить той тариф, який буде на ту чи іншу послугу, повністю входить послуги з харчування, в той тариф входить також лікарські засоби, які необхідні для лікування по тій чи іншій нозологічній одиниці. Угу. І потім ваше відповідь. Прозвучала думка і такий меседж, що мережа буде збережена, лікувальна профілактична захисту. Я правильно зрозумів? Ну, прозвучав такий тезис від Наталії Романової. Звісно. Ну, просто я одразу сфери відповідальності від окреслюю, так скажемо. Кожен з медичних працівників зараз побоюється того, що він буде скорочений. Угу. Які ви знайшли слова для тих медичних працівників, які йдуть на роботу і не знають, приходять на роботу? Це, напевно, більш комунікаційне питання, і я на нього відповім тоді. Ну, комунікація – це теж філософія певною мірою, так? Значить, дивіться, тут важлива тема зараз звучить – сфер відповідальності. Про те, якою має бути мережа закладів в тій чи іншій області, вирішує власник цих закладів, тобто місцева влада. За законом про місцеве самоврядування, організація медичної допомоги на територіях є в їхній компетенції. І стосовно речей, які звучали, туберкульозних диспансерів, санаторіїв, якщо влада бере на себе відповідальність і хоче, ну, буде їх фінансувати, це їхня позиція, це їхнє рішення. Щодо працівників, які можуть бути скорочені. Тут, що б ми могли їм сказати, знову ж таки, це не дуже компетенція Національної служби здоров'я. Але так, як ми говоримо, трансформація системи відбувається в інтересах пацієнта і в інтересах лікаря і медсестри, які справді працюють, які вміють працювати і яких обирають пацієнти. І якщо ми подивимося на штати наших медичних закладів, в багатьох них не вистачає саме медичного персоналу. Тому для медичного кваліфікованого персоналу і для лікарів, і для медичних сестер в межах області місця, думаю, вистачить всім. Єдине, що б ми хотіли їм сказати, і ми робимо вже це зі свого боку, робота за новими правилами вимагає нових знань і компетенцій. Це ніхто не буде заперечувати. Вони повинні оволодіти навичками роботи з комп'ютерами, вони повинні оволодіти комунікаційними навичками, там, сервісними, з пацієнтами. І, можливо, лікарям чернігівським теж буде це цікаво. Національна служба здоров'я має академію НСЗУ, посилання на неї є на нашому сайті. У нас зараз триває курс навчання онлайн для лікарів по кодуванню. Вони всі мають кодувати з наступного, ну, з квітня місяця, користуватися там. Тобто він має занести медичні записи в систему і закодувати їх певним чином. Ми цьому навчаємо безоплатно на платформі Національної служби здоров'я України. Зараз надзвичайно багато пропозицій різних проєктних, міжнародні проєкти роблять навчань, курсів, тренінгів для лікарів. І щоб ми їм хотіли сказати, щоб вони користалися цими тренінгами, вони навчалися і почували себе більш впевненіше і не боялися якихось змін своїй, ну, негативних змін в своїй кар'єрі. Друге, що б я хотіла їм сказати, і це надзвичайно важлива історія, коли заклад стає КНП автономізованим, в нього змінюється система нарахування заробітної плати. Тарифні сітки і наказ МОЗівський вже не діє для цього підприємства. І з'являється така важлива історія, як колективний договір, в якому вони разом з керівником і власником прописують механізм нарахування їхньої зарплати. Так відбувалося і відбувається на первинці. Вони домовляються. Вони спочатку зробили коефіцієнт за кількість декларацій, стимулюючи лікарів укладати декларації. Зараз вони вже йдуть далі, я маю на увазі первинка, вони індикатори якості закладають. Рівень вакцинації, рівень профілактики, рівень ухоплення там щепленнями там і ще чимось. Тобто в них зарплата прив'язана до конкретних показників роботи і до доходу закладу. Так от, що важливо розуміти лікарю? Він може впливати на розмір своєї заробітної плати через колективний договір. Щоб вони
не лінувалися його прочитати перед тим, як вони його підпишуть. Щоб вони не лінувалися прийти на збори, на якому цей колективний договір буде обговорюватися. Щоб вони мали сміливість і відповідальність вести переговори з головним лікарем і обстоювати свої інтереси. Це надзвичайно важливо. Тому що згори ніхто не спустить. Згори ні Національна служба здоров'я, ні МОЗ не буде керувати укладанням колективного договору. І чи зміниться зарплата, залежить не тільки від доходу закладу, а й від домовленості всередині закладу. І це дуже важливо. До чого ми хочемо їх закликати? Навчатися і вміти відстоювати свої права. Правильно? Так. Прошу. Зараз дуже активно обговорюється питання медичних сестер у школах. Скажіть, будь ласка, що буде з медичними сестрами з 1 квітня? І чому, власне, Національна служба здоров'я не бачить потреби медичних сестер у школах? Ми не робили заяви, що ми не бачимо потреби медичних сестер в школах, тому що це не наша компетенція. Значить, наше головне завдання – ми закуповуємо медичні послуги у медичних закладах. От, і ми працюємо з медичними закладами, які є КНП, автономізовані, комп'ютеризовані, підключені до eHealth. Школи такими закладами не є. Як буде організована ця допомога в школах, це поза межами відповідальності НСЗУ. Але ми не виходили ні з якими заявами, що ми вважаємо їх непотрібними. Скажіть, будь ласка, а стосовно компетенції медичної сестри в школі, тобто що вона може робити, що не може робити? Не наше питання. Дякую. А потім тоді ви. В анонсі йде річ о второй волні медицинської реформи. Какими словами ви можете дати определення цієї второї волни? Що це суть її, якщо їх розділяти? І второй вопрос. По аналогії з європейськими больницями, пацієнти і лікарі жалуються, що вони йдуть до сімейного врача, а тот его направляет за специализированной помощью через 2-3 месяца, и человек ходит и страдает. Причем такой факт, говорят, о таком очень многие европейцы говорят. Так вот, как у нас будет финансирование, когда деньги поступают в поликлинику, есть ли интерес семейного врача в дальнейшем лечении пациента? Перше запитання було про суть другого етапу реформи. Давайте я на перше відповім, а Дмитро на другу частину. Другий етап реформи стосується спеціалізованих медичних закладів. Закладів, де працюють вузькі спеціалісти, тобто це наші колишні поліклініки, вони можуть якось по-іншому зараз називатися, діагностичними центрами там, і стаціонари. І має принцип, гроші йдуть за пацієнтом, запрацювати саме в поліклініках і в лікарнях стаціонарних, які належать міській, обласній або районній раді. От. І таким чином у нас будуть охоплена первинна медицина, да, гроші пішли за пацієнтом на нові механізми оплати, і спеціалізована медицина в закладах, які належать місцевій владі. У нас ще лишаються заклади МОЗ, національні інститути, інститути Академії наук. Це, напевно, вже буде наступний етап. Я відповіла? Тобто зміна принципу фінансування в спеціалізованій медицині. Ми відходимо, і тут важливо зрозуміти, щоб розуміти, чому будуть інші різні доходи у закладів. Що ми, якщо раніше дві районні лікарні, наприклад, ми беремо, тут 100 ліжкомість, і тут 100 ліжкомість. Вони отримували однаково коштів. Тут пролікувалося 90 пацієнтів, а тут 30 пацієнтів. І кошти все одно однакові. То тепер ця історія буде змінена. Отримає більше той, хто більше зробить роботи. Я додам трошки. На другу частину, так? Я додам трошки. Те, що зараз впроваджується, це справедлива модель, де у виграші ті, хто працює, і ті, хто надає якісну допомогу. Стосовно другого питання, як я зрозумів, чи можете ви трошки повторити, по-перше? Є інтерес сімейного врача, який працював свій участок в дальнішому лікуванні в центрах спеціалізованих учреждень? Ні, його сфера відповідальності – це надання первинної медичної допомоги. Далі він виписує електронний рецепт, і пацієнт обирає будь-який заклад в Україні, який...
вибачаюсь, електронне направлення, і пацієнт обирає будь-який заклад охорони здоров'я в Україні, який законтрактований з Національною службою здоров'я України, та може там отримати безоплатно вторинну спеціалізовану медичну допомогу. Я ще хотіла додати, щоб я розумію, про що ви питаєте. Чи будуть черги до вузьких спеціалістів? Значить, знову ж таки, про філософію взагалі там трансформації системи. Велика увага приділяється первинці. Так, в них змінилася система фінансування вже півтора року. Вони перейшли на нові правила, і ви знаєте, що дохід первинки закладів значно підвищився. І у лікарів зараз доволі конкурентні зарплати, особливо якщо говорити про регіони, то зарплата 15-20 тисяч – це доволі серйозна зарплата. Це був наш з ними, так скажемо, конфетно-буфетний період. Так? Зараз ми від кількості, і заклади це почали вже поробити, переходимо до якості. І в цивілізованому світі, там в британській моделі, про яку ми, в принципі, впроваджуємо тут в Україні, яка визнана однією з найкращих у світі, 70% звернень громадян до лікаря завершуються на етапі первинки. 70%. Вони не йдуть до гастроентерологів, до гінеколог, можливо, не краще, до лора. Знаєте, лікар первинки володіє достатнім запасом знань, вмінь і навичок, щоб закрити 70%. Ми теж до цього рухаємося. Та кількість навчання, яку зараз проходить первинка, не було такого ніколи. Перша історія. Тобто ми будемо намагатися, щоб первинка в доступі, їх багато, вони доступні, закривали потреби громадян. Якщо все-таки і не футболили їх на наступний рівень, да? У вас гайморіт, вперед до лора. І тут у нас будуть індикатори якості, які будуть закладені в договір. Далі, якщо людині все-таки спеціалізована допомога, про те, що Дмитро говорив, потрібна, лікар первинки виписує електронне направлення, і за цим направленням пацієнт може піти в будь-який заклад, це важливо пацієнтам розуміти, не в районну поліклініку обов'язково, за місцем проживання, в будь-який заклад на території України, який законтрактований з Національною службою здоров'я, перелік закладів на сайті НСЗУ. Він йде туди. І тут може бути наступна історія. Якщо йому потрібна консультація гастроентеролога, і в його місті є, наприклад, 10, да, чи там 15 гастроентерологів, до цього черга треба чекати там 2 тижні, до цього місяць, до цього на завтра. Тому що є якийсь популярний гастроентеролог, якого треба буде почекати. І тут уже пацієнт вирішує, наскільки він може чекати і хоче чекати. І тут вже буде система сама себе регулювати. Да, напевно, будуть, я не думаю, що все буде лучезарненько, напевно, будуть певні складнощі при переході на нові правила. Але ми сподіваємося, що у нас достатньо вузьких спеціалістів, і ми зможемо покрити всю цю мережу. Але, можливо, якогось популярного Петра Петровича треба буде зачекати. Але це вже на вибір пацієнта. Невідкладна, ургентна, екстрена, звичайно, ніяких питань в доступі не може бути. Давайте, колеги, ще два запитання. У нас захід з... і ваше ще було. Онкологічна рання профілактика онкології. Давайте розглянемо предметно. Це в чому буде заключатися? Прийти до сімейного лікаря, він тебе обстежить, і буде це профілактикою? Чи все ж таки, чия має бути ініціатива пацієнта, сімейного лікаря, щоб пройшла людина? Зрозуміло. Дивіться, значить, знову ж таки починаємо з первинки. На первинці є профілактичні консультації лікаря там щодо здорового способу життя. Людина спілкується, лікар знає, що в анамнезі, наприклад, у людини не в анамнезі, а серед родичів є хворі на онкологію, тому він робить висновок, що можливо це й теж в групі ризику, там по певним локалізаціям це є, так? І рекомендує йому певні речі, які потрібно йому зробити. Якщо він вважає за потрібним направити його на обстеження, він виписує, лікар, знову ж таки, він виписує йому електронне направлення, і у нас є в програмі медичних гарантій пріоритетні послуги, це інструментальні дослідження, націлені на раннє виявлення раку. Мамографія, колоноскопія, гастроскопія, там цілий перелік є. І пацієнт, знову ж таки, вибирає, де йому це обстеження пройти. Але ці обстеження – це за направленням лікаря.
От. І тут чия це повинна бути ініціатива? Це має бути спільна ініціатива. Це має бути нормальна комунікація з сімейним лікарем і відповідальність за власне здоров'я, якщо щось хвилює, звернутися. Так? Ну і, звичайно, лікар повинен бути достатньо онконастороженим, щоб з цим працювати. Я прошу, тут ваш колега, ви і ми завершимо. Говорили багато про те, що буде входити в ці пакети, які будуть компенсуватися постійно. А чого там популярного не буде? Я так розумію, там не буде стоматології, не буде пластики, хоча за медичними показниками можуть буде чи ні. І там можливо якісь фізіотерапії. Що не входить в програму? Дякую. Ну, по-перше, популярне, не популярне, це таке питання, досить широке поняття. Але стоматологія є. Стоматологія є ургентна для дорослих та дітей, та планова стоматологія для дитяча. То там є зараз перелік нозологічних одиниць в цьому пакеті, де ви можете ознайомитися. Вчора пакети послуг були, та специфікація цих пакетів була оновлена. Все, що стосується косметологічної допомоги, чи комусь захотілося зробити масаж, то це вже буде пацієнт за свої кошти отримувати ці такі послуги. Наразі пластичної хірургії в пакетах немає. Ви ж розумієте, що нам потрібно закрити фундамент, а потім іти далі. Якщо в нас буде нестійкий фундамент, то дизайнерський ремонт будуть робити нехті. Да, давайте останнє запитання і ми йдемо. Гістологічні? Так, там я правильно зрозуміла, це стосується патологоанатомічної служби. От їх пакет також не прописаний, наскільки ми знаємо. Чи це правда? По-перше, в обсязі послуги, згідно галузевих стандартів, це входить в тариф за гістологічне дослідження. Це є складовою тарифу за окремими нозологічними одиницями. Якщо згідно галузевих стандартів це необхідно проводити, то це вже включено в тариф. Якщо ми кажемо за саму патологоанатомічну службу як службу, то це питання зараз ще вирішується. Але в програмі поки його немає. Програмі його немає, але яким чином зараз? Там буде кілька варіантів. Або це буде збереження якоїсь певної субвенції для них, можливо, буде участь місцевої влади. Тобто це там окремо є список закладів, які зараз розглядаються. Просто я розумію, що дуже хочеться, щоб все було зразу швидко, і санаторії, і диспансери, і все. Але ви можете собі уявити, скільки років цей корабель плив ось так. Для того, щоб його розвернути в іншу сторону, і щоб він заплив швидше, ефективніше і зручніше для пасажирів, це потрібен час і зусилля з обох сторін. Все, якщо, дивіться, ми будемо завершувати, у нас зараз нарада з власниками. Якщо потрібен мій телефон, можливо, вам буде напряму до нас звертатися швидше і зручніше, то запишіть. Нам не потрібні якісь офіційні запити, просто напишіть в месенджери все. 096-804-23-62. Ліля мене звати, я керівник прес-служби. Ми можемо... Прошу. Лілія. Будзі.